Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. Щоб не надурили, або як не дати себе обважити. Скільки існує торгівля, стільки й не переводяться нечисті на руку продавці, які вигадують все нові способи додаткової наживи на довірливих покупцях. І якщо раніше грішили переважно продавці з ринків та магазинів, то нещодавно до них долучилися ще й працівники супермаркетів, які інколи додають зайвих грамів фасованим товарам. Тож не дивно, що кількість скарг на обважування зростає. Є звернення споживачів і на обважування, і в магазинах, і в супермаркетах, і на ринку. Радує єдине одне, що на ринку стали менше обважувати, бо кожен суб'єкт господарювання, тобто фізична особа-підприємець, стали дорожити трошечки своїми покупцями і хочуть, щоб в нього тільки купували, і вже мають своїх покупців, вони навіть переважують деколи, додають. Але все одно, коли людина заходить, чи це в супермаркет, чи це на ринок, вона повинна бути уважною. Якщо ми зайшли в супермаркет, ми бачимо, дуже багато є вже зважених товарів, тобто є по кульочках розважені чи цукерки, чи це печиво, чи це м'ясо, м'ясні товари. І зазначено етикетка їхнім пістолет етикетом, таким етикеткою їхньої, або ж написано тільки назва товару, його вага і коли запаковано. То перед тим, чи йти до каси і розраховувати за той чи інший товар, обов'язково візьміть дану упаковку з тим чи іншим товаром. Переважте. На чому ж переважити? У кожному магазині, супермаркеті та на ринку повинні бути контрольні ваги. Вона повинна правильно показувати, на вазі вона повинна бути відрегульована, на вазі це повинна бути механічна вага, а не якогось для домашнього побутового застосування. І повинно, або бути електронна вага, але в ній теж повинно зазначатися і яка повинна бути похибка, який марка чи модель даної ваговимірювального приладу чи даної ваги. Людина ставить на вагу і вона бачить. І якщо дійсно вага не відповідає то, що вказано на даному ціничку чи на даному етикетці, вона має право визвати або продавця того відділу, або адміністратора магазину, або ж суб'єкта господарювання і сказати, щоб її доважили або взяли кошти за ту вагу, яка є насправді, яка є фактичною, а не яка зазначена на товарі. Якщо цього немає контрольного вимірювального приладу, то це вже є порушення правил торгівлі. І кожен споживач має право звернутися до нас з претензією на той чи інший суб'єкт господарювання. Як запевняють в управлінні торгівлі, на усіх хмельницьких продовольчих ринках є контрольні ваги, а на центральному їх – аж 4. Це між купальними павільйонами, на в'їзді біля Мандаріну, так звану, з вулиці Староміської, потім в першому павільйоні в Жовтому і в старому ковбасному павільйоні. Крім того, по ринку розвішені таблички, де саме знаходяться ваги електронні, крім в'їзду з вулиці Староміської. Що стосується Дубівського ринку, там теж на нижньому заїзді розміщені контрольні ваги. Ми завітали на Хмельницький центральний продовольчий ринок, щоб на власні очі побачити контрольні ваги, які встановлені у різних його куточках. Черг біля них не було, але час від часу підходили покупці, які хотіли пересвідчитись, що їх не обважили. Нарікань, що цифри на контрольних вагах різняться від того, що наважили продавці, ми не почули. Під час нашого візиту на ринок біля контрольних вагів ми не зустріли ображених покупців. Тому задля чистоти експерименту вирішили самі придбати кілограм яблук і перевірити продавця на чесність. Як показали контрольні ваги, нам відважили не кілограм, а майже на 80 грамів більше. Напевно, не останню роль зіграли мікрофон і камера. Але якщо ви на ринку без телевізійних атрибутів і маєте сумніви у чесності продавця, не полінуйтеся прийти до найближчих контрольних ваг і перевірити. Звертайте увагу на розташування ваг. Якщо вони заховані від очей покупців десь у кутку кіоску, краще відмовитись від покупки у цій точці. І якщо вага
стоїть не лицем, як кажуть, циферблатом до лиця людини, а збоку, чи десь заховано, чи забарикадували різними товарами, значить це вже прямий буде обман, і вона хоче сховати, і стрілочка буде туди-сюди бігати. Коли дійсно стрілка бігає і не встановлюється довго, значить вага не відрегульована, то людина має право вимагати, щоб ваговимірні прилади був на рівні поверхні, щоб він був відрегульований, стрілка не бігала, а поставили товар, вона три рази пройшла і стала на місце. Повинно бути на нулі ваговимірний прилад, і людина повинна бачити цей циферблат. Якщо товар розфасовано у супермаркеті, ви повинні сплачувати лише за його фактичну вагу. Коли вам беруть велику таку упаковку, загортають в упаковку, яка теж буде важити грами, ви будете платити за упаковку, а не за товар. Спеціально це робить, чи це целофанова упаковка, чи це з картону. Тому, якщо важить вам товар, повинні зважити поки без упаковки. Навіть якщо деколи ви бачите м'ясотовари на таких пластикових тарілочках або в целофані, намотано багато теж цього чи такого целофану, який для харчових продуктів, ви вимагаєте, щоб вам зважили товар. Або якщо так, то тоді нехай ставлять теж таку тарілочку чи ще щось. Якщо контрольні ваги показують, що не вистачає хоча б 5 грамів, маєте право звернутися до продавця за відшкодуванням коштів чи додаванням товару. Взагалі повинна бути точна вага. Я тільки, якщо фасовані виробником, то там є знак відхилення. А тут, якщо вони сфасували, то повинно бути, якщо зазначено 200 грам, зазначено 1 кілограм. Людина віддає кошти за 1 кілограм, вона не віддає за 950 грам. Значить, повинна бути точна вага показати, як зазначено, на маркуванні, на ціннику і на іншій інформації, які є на товарі. Як ви думаєте, чи обважують зараз покупців? Ви знаєте, рідко. Я не знаю, у мене от віси вдома, я спеціально перевіряю, да? І нормально. Ну, я не попадалась. Може, я обважую, я не знаю. Дуже часто. Обважують. Навірно, що да. А вас обважують? Обважують. А де? На базарі. На базарі. В магазині я не дуже ходжу в магазин, а на базарі обважують, звісно. А як ви знаєте, що обважують? Приходжу додому і вішаю. Звішую чи зайду в магазин, якийсь там контрольний вес є. Трошки обважують, звісно. І що робите? Та нічого не роблю. А що зробиш? На базарі що? Підеш вже назад на базар чи що? Не підеш на базар. Така наша життя зараз. Звичайно, обважують. А чому ж ні? Вас обважують? Обважують, але я не переважую. Скоріше все, що не в магазинах, ні. В магазинах я перевіряла, якраз ні. А от на базарі буває обважують. А що ви робите, якщо ви виявили, що вас обважили? Що, нічого не роблю. На їхній совісті, так сказати. Ні. Чому ви такі впевнені? Ніхто не хоче ризикувати, зараз цей кіпіш піднімуть і на базарі, і скрізь. Тобто люди все знають. Ну і люди думають трошки за свою репутацію і не хочуть того всього. Тобто дурити, може, йдемо до Європи, напевно. Я не перевіряв, що я вам можу сказати. Сказати, чи да, чи ні, я не можу сказати. Стільки положили, повернувся і пішов. Я б ще й не бачив до того. Ви ніколи не переважуєте? Ні, ніколи не переважую. Напевно, що так. А вас колись обважували? Так. Да. А як ви знали про це? Ну просто, як вам сказати, я додому прийшов і переважив це. І зрозумів, що мене обважили. Дивлячись, де. Я думаю, на ринку не обважують, ти ж сама слідкуєш за цим процесом. А де ви, якщо... думку обважують? Ну дивіться, коли ти приходиш в супермаркет і вже є на вагу, до прикладу, цукерки, такі, знаєте, в пакуночках, і там вже є вага, то, можливо, там є обман. Можливо. Ніколи не перевіряла, але я так думаю. А вас ніколи не обважували? Я сподіваюся, ні. Не перевіряла, довіряла завжди людям. Що ж робити, якщо вас обважили? Якщо це супермаркет, там повинен бути теж або продавець, або за відділом, або адміністратор, і писати зразу письмову заяву, чи вимагати повернення коштів, або ж в книгі відгуків пропозицій вчинити запис. Якщо це на ринку, тут складніше. Споживач тут більше не захищений. Або він просить ще когось свідків,
Або ж є контролери, які повинні бути на ринку. Так, контролери, вони вирішують інші питання, вони не відповідають за того чи іншого суб'єкта господарювання, підприємця, який здійснює на ринку торгівлю. Але контролер повинен розібратися в даній ситуації, теж зафіксувати це і допомогти вирішити це питання кожному споживачеві. Якщо вже неможливо це вирішити, то контролер все одно надає, хто знімає це місце, тобто орендує це місце, хто суб'єкт господарювання, і вже з цією інформацією кожен покупець, якщо не вирішується це питання, має право звернутися до нас в управління для захисту своїх прав. Він тоді надає суб'єкт господарювання, адресу, назву ринку, ряд місця, де здійснює той чи інший підприємець торгівлю. І тоді ми після отримання погодження на проведення позапланового заходу виходимо для проведення перевірки. І тоді вирішується вже питання, як кажуть, ми бачимо, ми робимо контрольну закупку, якщо і нам не додали того чи іншого товару по вазі, складаються протоколи, це вже прямий обман, і накладаються штрафні стягнення на того суб'єкта господарювання. Щоб не обважили, покупцям радять йти скуповуватись із власними вагами та калькулятором або з гирею. Я так рекомендую нашим споживачам, у нас такі є, от є, можна купити, є гирка, є на 200 грам, є на 500, це на 500 грамів, вона повірена. Її можна теж придбати і в магазинах є, вона зразу є з паспортом повіркою. І коли ви приходите на ринок, зразу ставте на вагу. Коли ви поставили цей вагомірник на вагу, зразу буде видно, яке обважування. Вона повинна бути 500, як правило, буде 650, 700 грамів. Дуже багато є різних, я кажу, умільців, вони можуть вам закинути товару набагато більше, не 2 кілограми, як ви вимагаєте, а 2-300, 2-500. А коли вони вже забирають лишнє і легесенько пальчиком притримують, забрали, і вже не 2 ви будете мати, а кіло 750, кіло 800 і інших не буде. Тому на ринку, чи це в магазині, кожен споживач має право переважити. Дуже багато є, якщо механічна вага є випиляно просто і метал буде легший, але гирка буде показувати, що там от, наприклад, або взагалі стирають, підпилюють, і вона, може, вагою була 500, буде 300. Будуть різні ситуації. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!